Вітаю! Сьогодні багато розмов довкола реформ, які поза всякими сумнівами потрібні, але які просуваються повільно і не завжди в правильному напрямку. Хоча ініціатори різноманітних реформ можуть мені заперечити та назвати цю думку упередженою і суб'єктивною, можливо, і так, але деякі гіпотетичні наразі зміни, зокрема в системі профтехосвіти чи поштового зв'язку, навряд чи виправдані. Укрупнення закладів профтехосвіти безумовно призведе до скорочення переліку професій, учнів та викладацького складу. А мотивація, мовляв, роботодавці скажеться на погану підготовку спеціалістів, не завжди правда. Ми не дарма згадали сьогодні про пошту, бо минулу неділю якраз був їхній професійний день. Сьогодні йтиметься про сільське відділення зв'язку, їхніх сьогоднішніх працівників та учнів професійного ліцею, які здобувають професію оператора поштового зв'язку. Чи не вперше за кілька останніх років відділення операторів поштового зв'язку Хмельницького професійного ліцею електроніки повністю укомплектоване? Однією з причин можна вважати появу і розвиток недержавних поштових служб і відтак збільшення можливостей працевлаштуватися. Я думаю, що, можливо, трошечки популярність до професії виросла, тому що зараз українському державному підприємству «Укрпошта» створюють конкуренцію інші поштові служби, не державні, і оператори потрібні й там. Однак усі опитані нами учениці воліють знайти роботу на державних відділеннях поштового зв'язку. Адже це соціальні гарантії, які в приватних установах роботодавці частенько нехтують. Вони охоплюють всі послуги. Вони виконують роботу не лише оператора, вони виконують роботу начальника відділення, вони виконують роботу листоноші, тому що це все взаємопов'язане. І вивчити просто тільки роботу оператора – це просто якось однолінійно, прямолінійно, це не рухатися вперед. І ще те, що вони освоюють якусь частку банківських послуг, тому що перекази пересилаються, вони і пенсійні послуги, і вони працюють в онлайні, коли йдуть на практику, на виробництво. Тут вони в онлайні не працюють, тому що в нас навчальна програма, а коли йдуть на підприємство, там вони послуги онлайн здійснюють. Це приймання комунальних платежів, зразу ж коли платежі переходять на підприємство. І здійснюють поповнення рахунків теж в мережі онлайн, і грошові перекази внутрішній за кордон, і перекази в іноземній валюті, вони це все вивчають, це бачать. І справді, оператори поштового зв'язку повинні виконувати багато дотичних обов'язків. Перелік таких обов'язків подовжується, коли йдеться про роботу в сільських відділеннях, де платежі навряд чи здійснюються в режимі онлайн з тієї простої причини, що на сільських поштах немає комп'ютерів. Дівчата жваво працюють, бо за кілька днів у них практика, у багатьох саме в сільській місцині. Якщо вам доведеться піти на практику, скажімо, в село, де немає комп'ютера, ви зможете там працювати без комп'ютера? Ну так, думаю, що зможу. А хотіли би в селі попрацювати трошки? Поштар в селі – це дуже всіма знана і любима людина. Ну, мені було б цікаво піти в село, попрацювати там і знати багато чого цікавого, що там і як там без комп'ютера. Як воно працювати без комп'ютера, чудово відомо начальнику Грузевицького відділення зв'язку. Жінка працює на пошті давно, про інтернет та роботу в режимі онлайн, звичайно, чула, але в розрахунках довіряє перевіреному калькулятору. І не переймається, що всі бланки і квитанції слід заповнювати вручну. Вона так звикла. Скільки людей за день може прийти до вас у відділення? Буває такі дні, що набиваю 120-140 квитанцій. Що саме от хочуть люди отримати на пошті, зазвичай? Зазвичай зараз посилок не висилають мало, там одна-дві посилки на місяць. Пенсія, комунальні, телефон, газ, світло платять. А взагалі справляєтеся ви з усіма обов'язками, ви і листоноші? Стараємось. Як би ви оцінили навантаження, чи воно достатньо велике? Ну, на ці години, що от я працюю, то вистачає роботи. Монтаж, потім посилки, кореспонденція. Таке розділ. Як часто ви в село приїжджаєте? Постійно три рази. Три рази три. А зимою? Так само. Вранці поштові кур'єри привезли свіжу роботу листоношам. Це платіжки за телефони, інтернет та електроенергію.
Листоноші мають не лише розрізати їх, посортувати і принести в кожен дім, але й самостійно зняти показники лічильників та порахувати, скільки кому сплачувати. Це прийшли показники на світло, і нам треба їх порозривати, по вулицях поскладати і зняти показники лічильників і вручити жителям будинку кожного села, кожного будинку в селі. Коли тарифи підвищуються, як вас зустрічають ваші респонденти? Ну нічого, вони вже знають наперед, що вже тарифи піднялися. 210 дворів. Кому треба газету дати, кому за показники світло здати, кому зняти показники, кому листа занести, кому пенсії, так що кому що є занести, тому і несемо. Є такі люди, які не пускають листоношу, наприклад, щоб вони звіряли лічильники? Ні, таких людей в нас в селі немає, всі нас знають і всі нас пускають. І в кого є на вулиці лічильники, в кого в хаті є, ще приходиться знімати показники, самому лізти туди під потолок. Ця робота мені дуже подобається. Можете сказати, чим? Ну, як чим? Да, що село в селі, що їздиш, людям радість приносиш, пенсію приносиш. А коли це платіжка, наприклад, за світлові борги, то це хіба радість? Ну, то таке. Ну, як же ж? Хто що заробив? Скажіть ще мені, будь ласка, які ви, можливо, кореспонденцію отвозите? Може, щось купляють люди, якісь ж газети чи журнали не виписують? Ну, буває, що купляють люди і журнали, і газети, все купляють. Скільки кілометрів в день ви можете намотати? Я добре намотаю. Мене трошки... 12-10? Так, да, як і... Ну, все село, все пів... В мене трошки більша частина села. То я... Що ви можете сказати про дороги, якими ви ходите чи їздите взимку чи восени? Хороші в нас дороги. Дуже... Ну, в нас нема ґрунтовки, в нас хороші дороги. Їздити вам не важко? Звісно, ні. Зимою, зимою трохи снігу багато, то тяжко їхати. І то волочимо, велосипеда йдемо. За досить інтенсивним темпом роботи спостерігає практикантка з Хмельницького ліцею. Майбутній оператор поштового зв'язку дещо вражена умовами праці, які аж дуже відрізняються від створених у навчальному класі. Але береться жінкам допомагати. Як вам взагалі от таке сільське поштове відділення? Чи воно схоже на те, що у вас є в навчальному класі? Ну як схоже? Не знаю, але, мабуть, легше чи краще, не знаю. Веселіше, більше подобається робити все вручну, ніж на комп'ютері. Чи ви змогли би от обходитися без комп'ютера, якщо чесно? Так. Рахувати на калькуляторі? Так, без комп'ютера. А те, що от, жінки листоноші, наприклад, їздять велосипедами, в кожен двір заїжджають, ви таку роботу могли би виконувати? Могла б, не знаю, для мене це цікаво. Що вас приваблює взагалі в цій роботі? От, наприклад, сьогодні ви побачили вже все. Я не знаю, мабуть, спілкування, не знаю, цікавість. Я не знаю, що сказати, мені то весело з ними. А далі поштарки пакують усю кореспонденцію, сумки та рушають курсувати селом. У листоноші Галини ще більше абонентів, ніж у її колеги. Тому жінка часто працює і у вихідні. За відведені законом робочі години вона просто не встигає, хоча й їздить велосипедом. Адже з кожним жителем треба ще й поспілкуватися. Літні люди саме від поштарок дізнаються місцеві новини та чекають звісток від рідних. Пенсію приносить. Письма приносить, все, що положено. Сестра в Мурманську, то вона все пише. Вам пишуть хтось листи? Сестра в Мурманську в мене є. Діти в неї є. І всі. І вона тут приїжджає кожен раз. І зараз також пише? Да, кожен раз є. Газети селяни передплачують обласну, районку та з корисними для господарства порадами, але все менше і менше, зізнаються листоноші. Читати сільським людям ніколи. Ви читаєте газети ще? Читаю. Другий раз дощ де, то читаю, бо так то на городі. Господині цієї хати листоноша принесла грошовий переказ, якого дуже давно чекали.
Правильно. Дивіться, вон, пірог. Чекай, бо паспорта загубила, не знаю, де ти. Боже, а то Максим, чекай, чекай, Максим, куди ти хліб жуєш? Так, добрий день. Добрий день вас. Я вам перевод принесла. Дуже хорошо. Де? Ще паспорт. Так, чекайте, то що ж думаєте, що ж треба очки ще взяти? Так, де той паспорт? Давайте, ну, впишіть. Бо ж без очків жінка. І знімає показники лічильника за електрику. Листоноша робить це навіть, коли господарів немає вдома. Односельці їй довіряють. Те, що от листоноша має знімати показники лічильника, вас це не дивує? Ні, навіть добре, що вона знімає. Ви їй довіряєте? Довіряємо, бо часом буває, вдома нікого немає. Вона прийшла, от зняла, і з газу зняла, і світу зняла. Тут собаки всі. Чо-чо! Листоношу від ранку виглядала й бабця Галина. Жінка чекає своєї заслуженої пенсії – 1300 гривень за роботу в колгоспній ланці на буряках упродовж всього життя. Підносу пенсію. Чекаєте її, коли пенсія? Знаєш, чекаю завжди. Любов'ю. Кожну звістку про підвищення тарифів пенсіонерка сприймає без бунту. А от питання, чи могли б у селі обійтися без пошти та поштарок, жінку спантеличує. Було б тяжко. Хай буде листоноша, хай носять діти. Утім, пошту у Грузевиці ніхто не зачіпає, відділення працює й далі, бо роботи працівникам тут вистачає з головою. Про можливу реформу системи тут нічого не знають і не чекають її, адже зазвичай після слів «реформа», «реорганізація» чи «оптимізація» певні установи просто зачиняють, бо не знаходять їхню роботу економічно доцільною, замість допомогти державними програмами твердо стати на ноги і розвиватися. І ще одна складова, без якої розвиток поштової справи, я вважаю, неможливий – це дороги. Коли в Грузевиці листоноші на сільські дороги не скаржаться, то це радше виняток із правила. Бо сільські дороги, які люд в селі зве сушею, після дощу суходіл не нагадують. Погодьтеся, усе в житті пов'язано. І викинути, бодай, одну ланку з життєвої круговерті не виходить. Немає доріг, немає якісного поштового зв'язку, немає пошти, пенсіонери подаються в міста до дітей, а випускники ліцеїв не приїдуть в село працювати. А немає жителів – немає й села. Варто було б на все це зважити, перш ніж починати реформи. На цьому бувайте.